Зо 5 провайдерів програмних послуг працюють на території Ужгорода. Фірма, яку очолює Олександр Медвецький, обслуговує третину місцевої аудиторії кабельного телебачення. Провайдер транслює 80 каналів, із них українських – половина. Пан Олександр запевняє, у зв'язку з відключенням кількох російських каналів, абоненти не відчують браку російського телемовлення. Для них ніяких обмежень немає. Вони переглядають багато каналів в перекладі російському, тобто той же самий Discovery або Animal Planet, вони переглядають російською мовою. І, або, скажімо, на наших навіть каналах серіали, фільми всі йдуть російською. І багато із тих каналів, які вони переглядають, тих фільмів, які вони або серіалів, які вони переглядають, вони теж містять собі ідеологічно якусь таку підґрунтя, але вже настільки вирізати це нема необхідності. Йдеться не про замовчування російського слова, а про боротьбу зі словом неправдивим і небезпечним, каже Олександр Медвецький. На його здивування, з понад 8 тисяч абонентів невдоволення висловили одиниці. Здебільшого клієнти поставились до нововведення з розумінням і підтримкою. Ми також поцікавились думкою ужгородців. Це давно треба було зробити. Дуже необ'єктивна інформація про Україну. От, і я рахую, що вона особливо на таку категорію людей, як до 20 років, підліткового покоління, дуже негативно впливає. Ну, я думаю, що це неправильно. Тому що хто хоче смотреть, значить, он буде смотреть, а хто не хоче, просто он не включати цей канал. Мені здається, адекватно поступили наші оператори, тому що ця грязь і ця брехня, яка лється з російського телебачення, очевидно, нам зараз не потрібна. Супер. Сам дивлюся і іншим не бажаю. Так що тільки позитивно. Ну, якщо б в російських телеканалах була правдива нормальна інформація, то так. Але там ми знаємо, що там дуже інформація неправдива. Сам власник фірми-провайдера телекомунікаційних послуг зізнається, що припинив трансляцію каналів українофобів, не вагаючись. Новосні канали російські спотворюють інформацію на її на первинному етапі. Тобто вони майстерно так її перекручують, що багато людей в неї вірять, і деякі навіть мої знайомі, роками переглядаючи ці канали, вони вже, в принципі, під їхню, як кажуть, правильно, зомбовані тою інформацією. Разом із тим, транслювати п'ятірку російських телеканалів на українському телебаченні не зупинили, а тільки призупинили. Трансляцію відновлять, щойно керівництво каналів приведе свої програми у відповідність із професійними та загальнолюдськими нормами етики.